Археовікенд на два дні організували неподалік села Підгірці. Деталі у сюжеті. Вітання усім телеглядачам, хто не впізнав, я Сергій Нікішин, і сьогодні наша знімальна група завітала в історико-культурний заповідник «Давній Плісниськ». Що тут можна подивитися, зараз дізнаємось. Неподалік від Підгорецького замку та монастиря, що є перлинами Львівщини, розмістилося чудове місце, де земля зберігає чимало таємниць. У давнину тут існували поселення Трипільської та Висоцької культур у 5-7 століттях. В околицях Плісницька з'явилися племена історичних слов'ян. І сьогодні завдяки багаторічній праці небайдужих громадян вдалося провести реконструкцію заповідника і організувати археовікенд, який тривав два дні. Взагалі ціль – це привернути увагу до безпосередньо Плісницька пам'ятки, яка досліджується вже біля 200 років, але про неї навіть в регіоні не так багато знають, а вона реально одна з найбільших в Україні за площею. Це 250 гектарів, саме плато, це було давнє місто, в якому жили люди, в кожного була своя історія. Та? Тобто в кожному періоді історичному, ще в кожної та, людини, сімей. І ми стараємося шляхом такої експериментальної археології, такого археовікенду, занурити людей, як це було, що тут було, якісь версії, якісь щось конкретні підтверджені факти. Самі занурюємося і даємо можливість людям відчути це. Знайомтеся, це Ярема Іванців, працівник історико-культурного заповідника «Давній Плісниськ» та голова громадської організації «Чорна Галич», представники якої і організували вікенд. Знання, що саме було, дають нам археологічні розкопки, тому і археовікенд, бо без цих досліджень ґрунтовних в науковому форматі неможливо бути, там, це не буде правдоподібне, це не буде підтверджено. А ми вже даємо таку якби інтерактивний формат, щоб їм краще було зрозуміти. Ціллю нашого шляху – це створення музею під відкритим небом. І вже деякі об'єкти ви зможете побачити, тобто відтворена хижа, яка була 10 століття, тобто відтворена, і навколо об'єкти, які наповнюють цю пам'ятку життям і, відповідно, краще можуть представити минуле наших предків. До слова, наша знімальна група тут вже не вперше, а для кращого розуміння повернемося у минуле. 2021 рік. Рівно два роки тому на цьому місці було порожньо і виднілася щойно збудована невеличка хижа, про яку у цьому сюжеті також піде мова, але згодом. Тоді ми ще не знали, якою чудовою локацією для туристів стане ця місцина. В програмі це будуть екскурсії, яка от зараз буквально почнеться, це дослідження різних ремесел, це шкіра, по шкірі, кухня, представлення кухні, екскурсія безпосередньо на самі розкопки, як відбувається цей процес, які нюанси. І атрактивні речі для дітей, стрільба з лука, метання списів давніх сулиць, навчання з цього всього, бої на м'яких таких спортивних мечах, експозиція спорядження, обладунків, озброєння і різних предметів побуту. І загалом маємо такий в спокійному форматі декілька годин в день, коли ти можеш провести і приготувати собі щось поїсти, і дізнатися про історію, відпочити. Сьогодні ця галявина, де раніше було порожньо, набула зовсім іншого вигляду. Тут, окрім хижі, появилися намети, де ведуться розкопки, але згодом на цьому місці збудують нову хижу. Малюють око обладунки, яких розмістили на території. Більше про це ми розповімо згодом, та спершу повернемося на початок. Сюди у день, коли наша знімальна група завітала у заповідник, прибуло чимало туристів зі Львова та інших міст. Для них голова організації «Чорна Галич» провів пізнавальну екскурсію, зокрема, відвідали кургани із похованням давніх слов'ян. Було парне поховання, яке вважається, що це якщо загинув чоловік і жінка, то хтось другий, який був живий, він покінчив життя, і вони лягали разом. Такі теж традиція, що вірність згодом, буде все щось означати. Далі туристів завели у хижу, яку звели два роки тому, і показали цікаві речі побуту
та інші історичні атрибути. Загалом тут на вікенді оселилася сім'я, яка завдяки одягу за тогочасним стилем реконструювала стиль життя слов'ян, вік яких у середньому був лише 30 років. Та оберегом будь-якої сім'ї була і залишається жінка. Звісно, жінка дає життя, відповідно, в неї така мусить бути особлива місія, тому що вона продовжує рід, вона його підтримує. Такий якийсь момент, звісно, він був обов'язково, та, типу, це поважно, відповідно, чим жінка старша, тим вона має більше знань. Тим вона більше знань може передати, відповідно, її вага є вищою. Вона насправді не так, мені здається, не так само, як жінка, чоловік, коли ми зараз говоримо про роль жінки, чоловіка, жінка-берегиня. А справа в тому, наскільки людина може взяти на себе відповідальність за рід. Тобто не кожна жінка, вона є берегиня роду. Типу, не кожен чоловік, він там може захистити рід. Відповідно, ця місія оберігати, захищати, передавати знання, вона була у людей, які от могли брати відповідальність. Серед раціону харчування слов'ян були різноманітні страви, а за м'ясом треба було полювати. Ми досліджуємо це питання, тому що насправді ми маємо небагато інформації, але ми знаємо якісь такі сталі факти, тобто те, що їли давні слов'яни, відповідно, це потрібно було готувати, здобути, виростити, і воно все входило в обов'язки сім'ї. Тобто життя було таким, що потрібно було від людини для того, щоб вижити, потрібна була спільна праця, знання, оця відповідальність. І ми знаємо, що наші предки вживали багато пшуна, тобто це одна з найдавніших культур. Вона дуже стійка до природних умов, тобто вона добре сходить, її можна пересадити, вона добре зберігається, це пшуно. І з неї можна приготувати багато різних страв, ситної каші, вона калорійна. Це може бути солодка каша з маслом, молоком, медом, ягодами, це може бути солена каша, це може бути з м'ясом, капустою. Ми знаємо так само, там в нас в регіоні є така затерта капуста. Ці страви, які зберіглися в нашій кухні ще з давніх часів. Також серед атракцій, які були доступними для туристів, це стрільба із лука, а також проба побути у костюмі воїна. Особисто на собі я відчув вагу усіх обладунків. Це приблизно десь 20-30 кілограмів, і у спекотну погоду це надзвичайно важко навіть переміщуватися. Добре, що мої телевізійні обладунки легші. До слова, працювали слов'яни важко, використовуючи усі можливі ресурси для того, щоб пошити одяг, виготовити взуття або інші речі побуту, які використовували у поході. І на мені костюм є людини наших терен 12-13 століття, це більш-менш достовірно, та, що саме так люди ходили. От, ви бачите сорочку, вона зроблена з льняного полотна, головний убір, який закриває від жари або від дощу, та з вовни зв'язаний, штани, шкіряне взуття, тобто всі ці речі, вони є елементами костюму, одягу людини в цьому періоді. В 10 столітті загалом був подібний, трошки міг бути змінений крій, якісь нюанси, але загалом одяг був подібний. На зиму, знову ж таки, були свої якісь елементи одягу. І оскільки ми займаємося цією справою вже багато років, відповідно, для мене цей одяг, він є абсолютно рівноцінний сучасному одязі. Я не відчуваю якогось дискомфорту чи різницю, і по завершенні заходу я не знімаю себе одяг і не кажу: о Боже, нарешті я вдягну свій нормальний одяг. Для мене нормальний і цей одяг, і сучасний. До слова, біля хижі ми помітили мальви та інші квіти, які не росли у цей період на території України. Дуже багато квітів, які ми бачимо навколо, які ми бачимо зараз біля хатів, вони привезені із Америки, тобто це прибульці, вони не росли тут за часів життя слов'ян. Це ті самі там чорнобривці, мальви,
люпин, це все приїхало до нас і воно заполонило наші терени. І гарно прижилося. Тобто це вже українські квіти, але якщо ми говоримо про якісь раніші століття, то їх просто не було. Оскільки на цей час не було можливості взяти у дорогу воду так, як робимо сьогодні ми, використовували флягу, пошиту із шкіри. Пластику не було, а такі гончарні вироби переважно билися, а шкіра вона була така досить така міцна і хороша, і смачна вода була в ній зберігалася. І ми поки що займаємося реконструкцією такої фляги. От, і, а взагалі-то ми є, представляю, як ремісники по шкірі ми є. В середньовіччі от були ремісники, вони займалися чисто шкірою, шили взуття зі шкіри, різні обладунки, ремінці. Ну, це така свого роду була така професія, яка потім вже як-то відділилася від землеробства і мала свій такий, як кажуть, хороший цей такий, ну, користь для общини. Бо хтось займався землеробством, хтось займався різним ремеслом, і в основному були такі шкіряни. І шкіряні вироби, які колись були, люди навчилися їх в той час обробляти воском бджолиним, і він свого роду як консервант. От, він законсервував ці вироби до наших часів, що вони доходять. Але як вони обробляли, це дуже цікаво, і ми не можемо зараз так сказати, як. Тому що шкіра є, от, наприклад, там коровля, з корови там одної товщини, з бика більшої товщини. Вони так не могли двоїти, як зараз у нас є різні обладнання, станки, ми можемо там товщину підігнати. Вони то все робили вручну. Вручну вони, певно, щось зрізали ножами. Ну, це була досить тяжка праця. Досить тяжка праця. І вона займала, щоб виготовити, наприклад, шкіру одну виробити там від якоїсь там тварини, то воно займало не один тиждень часу. Бо тому що в наших умовах це є прискорено. Там є різні механічні вироби, різні барабани, які крутяться там на електриці. То все була ручна і мусили мати добре здоров'я. Також на місці, окрім демонстрації виготовлення одягу та інших речей і шкіри, для присутніх була можливість побачити хижу. Зараз я заведу вас в одну із хижин і покажу, як усе виглядає всередині. Ходім. Так, заходимо обережно. Так. Бачимо імпровізовану піч. Тут вогонь справжній і стоїть казан, у якому можна приготувати їсти. Також є ложе, де можна поспати. Воно встелене сіном та такою спеціальною цупкою тканиною. І тут, бачу, навіть є шкіра. От. То, мабуть, або під голову класти, або накриватися. Загалом цей археовікенд розрахований був на 2 дні, щоб якомога більше показати туристам тогочасне життя слов'ян, що вдалося організувати працівникам організації «Чорна Галич». Тепер займаємося історичною реконструкцією, такою фундаментальнішою, ніж просто поверхневою, і пробуємо доносити до суспільства, що ми давно європейський народ і були нічим не гірші, а інколи і кращі в багатьох змістах виробництв, там, технологій і розвитку. Сьогодні такий інструмент з собою. Розкажіть, будь ласка, про нього. Ну, це вила, ними насправді добре сіно, зачіпати сіно, тобто, я не знаю, яка функціональна, що я ще можу ними зробити. Вони в мене сьогодні для краси. За цей день ми отримали масу вражень та задоволення, а історико-культурний заповідник «Давній Плісницьк» чекає нових гостей. Ну, мені дуже сильно сподобалося реконструкції. І ще було прикольно надягати на себе шолом і зброю носити лицарів на той час. Я так само багато чого дізнався, чого не знав про цю місцевість взагалі. Із Плісницька Сергій Нікішин, Роман Гільчинінов, телеканал «Броди онлайн».